Відповідно до закону України про психіатричну допомогу, особі, яка проживає разом із інвалідом першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, який за висновком лікарської комісії медичного закладу потребує постійного стороннього догляду, передбачено виплату допомоги на догляд за ним. Її розмір дещо змінився. До грудня 2016 року Верховна Рада України прийняла закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України, якими було внесено, зокрема, і зміну до статті 5 закону України про психіатричну допомогу. Даними змінами передбачено, що з 1 січня 2017 року розмір зазначеної допомоги розраховується як різниця між трьома прожитковими мінімумами для кожного члена сім'ї та середньомісячним сукупним доходом сім'ї за попередні 6 місяців, але не може бути більший, ніж прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць. До нововведень норма передбачала, що ця допомога не може бути більшою, ніж мінімальна заробітна плата. Порядок призначення не змінено, перелік документів такий самий залишився. Теж треба довідку про склад зареєстрованих, заяву, документ, що посвідчує особу, яка звертається за призначенням допомоги. Потрібно висновок ЛКК про потребу у призначенні такої допомоги та копію медичного висновку хворої людини. У Хусті на обліку наразі близько 4 десятків родин, які отримують подібний вид державної допомоги. Ця допомога теж призначається на 6 місяців. Кожен період треба поновлювати цей пакет документів. Ну, але наші заявники, які вже одержують це від допомоги, ознайомлені вже з цим порядком, тому проблем у нас немає. Статтею 7 закону України про державний бюджет України на 2017 рік передбачено у поточному році прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць у розмірі з 1 січня 1544 гривні, з 1 травня 1624 гривні, з 1 грудня 1700 гривень. Тож максимальний розмір допомоги на догляд за інвалідом першої чи другої групи внаслідок психічного розладу з 1 січня становить 1544 гривні на місяць. На мою думку, що там необхідна допомога, то однозначно. Для таких людей допомога необхідна. Чому ви так думаєте? Ну так я думаю, що у нас час піклування, їм треба гроші на лікарство, що там не вистачає їхньої пенсії, які їм виплачують 1000 гривень. Їм однозначно не вистачає на одно лікарство, а ще треба й жити, їсти.